Інформаційна підтримка наших військових та протидія кремлівським медіапропагандистам. Кіберполіція України та волонтери оновили онлайн-платформу «Мрія». Детальніше про проєкт говоритимемо у черговому випуску програми «Влада і громада». Гість нашої студії Олексій Перець, інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області. Тож, вітаємо. Доброго дня. Пане Олексію, насправді інформаційний фронт наші українці тримають від перших днів повномасштабного вторгнення. Власне, на якому етапі виникла потреба саме оновити платформу «Мрія»? Поділіться, будь ласка. Сам бот був запроваджений для того, що для боротьби з торгівлею наркотиками. Тобто цей бот було створено в 2019 році курсантами Харківського національного університету внутрішніх справ. І створений він був для боротьби з продажем наркотиків саме в телеграм-каналах. Було дуже багато посилань на стінах будівель, малювали балончиками посилання на ці телеграм-канали, де продавались наркотики. І курсанти вирішили зробити таку ідею, як написати бота, в якого будуть небайдужі громадяни відправляти ці назви телеграм-каналів, і зусиллям інших небайдужих громадян блокувати ці телеграм-канали. Але через декілька днів після початку повномасштабної війни в Україні цей бот було перезапущено. Назва боту залишилась, ну, якщо бачили, там собачка Stop Drugs Bot, так і залишилась, але сам бот було переформатовано під блокування телеграм-каналів, які розповсюджували неправдиву інформацію щодо того, що відбувається на території України. Це і інформація щодо вибухів, яких не було, щодо пропаганди Росії, ну, неправдивна інформація. А якщо зупинятися на першій меті, так, створення саме цього боту, чи активними були українці, чи також долучалися тоді щодо блокування телеграм-каналів, які розповсюджують наркотичні речовини? Так, як тільки зробили цього бота, перш за все треба було, щоб громада дізналась про цього бота, щоб вони підписались і надсилали інші телеграм-канали, які будуть в цьому боті, що їх потрібно блокувати. І принцип роботи цього боту заключається в тому, що як можна більше людей відправляє скарги на той чи інший телеграм-канал, і далі вже адміністрація самого телеграму приймає рішення щодо того, блокувати цей канал чи ні. І так само перед тим, як відправляти цього бота до учасників групи, які будуть безпосередньо його блокувати, це адміністратори самого боту перевіряють, чи це дійсно телеграм-канал, який там продає наркотики, чи це просто хтось вирішив там закинути свого друга, чи якийсь інформаційний ЗМІ міста, там, щоб його заблокували, то йде перевірка, крім того, що самого телеграму, то і адміністрації цього боту. Назва «Мрія» цієї платформи. Чому саме таку назву обрали? Я знаю, що ви знайомі фактично із розробниками, так, цього проєкту. Що передбачає? Це «Мрія» в даний момент і на краще майбутнє, «Мрія на перемогу». Тоді була «Мрія», скажімо так, позбутися тих, хто розповсюджує наркотичні речовини. Наскільки зараз нового, ну, скажімо, забарвлення набула ця назва і саме цей проєкт? Назва «Мрія» – це як синергія кіберполіції та небайдужих громадян, волонтерів, які об'єдналися разом в той час в боротьбі з наркотиками. А зараз «Мрія» набула більш такого широкого. Більш широкий спектр цього слова вона набула. А крім боротьби з наркотиками, зараз вона намагається протидіяти інформаційній війні в інформаційному фронті, позбуватися неправдивої інформації, блокувати телеграм-канали, які розповсюджують неправдиву інформацію.
Дійсно, якщо ми зупиняємось на інтернет-платформі «Мрія», там є кілька проєктів, вона передбачає це і телеграм-канал, і бот «Народний месник», навіть є відповідна гра. Якщо можна зупинитися на першому телеграм-канал, яку місію, власне, він виконує, поділіться, будь ласка, яким чином працює цей телеграм-канал? «Народний месник» – це є і телеграм-канал, і бот. В бот люди, які знаходяться поблизу окупованих територіях, на окупованих територіях, де вони можуть бачити пересування ворожої техніки, вони її фіксують там на фото, просто там по геолокації відправляють, що, наприклад, там-то, там-то стоїть якісь там артилерійська зброя, яка веде вогонь з окупованої території, вони відправляють цю інформацію в бот «Народний месник». І далі вона йде в обробку до СБУ, ЗСУ і приймаються певні рішення. А телеграм-канал, там перевіряють цю інформацію, надають інформацію іншу особам, що знаходяться під окупацією. Наскільки є дієвими такі скарги, коли ми, наприклад, звертаємось з проханням заблокувати той чи інший отакий пропагандистський кремлівський телеграм-канал? Вже з досвіду, з практики, от поділіться, будь ласка. Це можна перевірити і власноруч, тобто заходите на телеграм-канал StopWarBot, StopRussia, то там відправляють посилання на ці телеграм-канали, в яких просять надіслати скаргу, там дають одразу вам текст, що вписувати в цю скаргу, і посилання на сам телеграм-канал, ви переходите, відправляєте скаргу, через декілька днів можете там прогорнути вище, десь за декілька днів до цього подивитись, чи заблокований цей бот, чи ні. Як правило, там через декілька днів боти, ці телеграм-канали вже не працюють. Скільки потрібно таких скарг отримати на певний телеграм-канал, щоб дійсно його заблокували? Тобто, наскільки тут, до чого я веду, важливий крок кожного українця? Тобто, один зробив, а в принципі достатньо. Насправді це не так. Яка є тут процедура? Це більш залежить від адміністрації Телеграму, тому що може бути достатньо і 10 скарг, можливо, знадобиться і 1000, і 10 тисяч скарг. І тому потрібно якомога більше цих скарг направляти до адміністрації Телеграм, щоб рішення щодо цих телеграм-каналів приймалося якомога швидше. Тому важливо участь кожного громадянина, який намагається зупинити цю війну. Там є відповідні інструкції, так? Я також знаю, що хто вперше буде долучатися, там все написано докладно, яким чином діяти. Тобто підказки такі є. Так, звичайно. Ви заходите в цей бот, вам одразу розписується, що потрібно зробити, який написати текст одразу. Є текст, який потрібно відправити до цього боту. І безпосереднє посилання на ці телеграм-канали. Якщо ви там, наприклад, не довіряєте, то можете перейти на цей телеграм-канал і самі впевнитися, що там дійсно акумулює інформація неправдива, якої насправді не було, де розповсюджується пропаганда Росії. Ви говорили про те, що відбувається і певна перевірка інформації, якщо ми говоримо про бот, зараз нехай буде це «Народний месник», так? Наскільки от відстежується дійсно певна кількість таких хибних, чи фото, чи текстових повідомлень, чи їх все ж таки мінімум, якщо ми говоримо з загальної кількості, які надходять до «Народного месника»? Ця інформація проходить через фільтрацію в кіберполіції, в СБУ, через інші державні органи, і вони перевіряють цю інформацію через власні телеграм-канали ЗМІ. Якщо вони не підконтрольні, там, наприклад, нашим ЗМІ, то це, напевно, це, скоріш за все, буде пропагандистський телеграм-канал. Певно, кожен переймається за те, чи буде конфіденційна інформація, якщо він з певного свого профілю буде робити певні або публікації, надсилання світлин, або блокувати інші телеграм-канали. Як от ця конфіденційність, вона фактично зберігається? До телеграм-боту надходить лише ваш нікнейм
та Telegram ID. Якщо у вас, ну, від ступеню налаштування конфіденційності Телеграму залежить те, що бот може побачити яку про вас інформацію. І крім цього, ця інформація буде лише у бота. Власники телеграм-каналів пропагандистських ніяк не дізнаються, яка саме особа відправляла на них скарги. Ці скарги надходять до адміністрації Телеграм, і далі вже вони приймають рішення. Тому людям не слід перейматися щодо того, що інформація через скарги дійде до власників цих пропагандистських каналів або до влади Росії. Що, наприклад, особи, які знаходяться на окупованій території, певно, ще дуже страшно за власне життя, тому вони, можливо, бояться відправляти певну інформацію. Але, ну, як власники цих телеграм-каналів ворожих ніяк не дізнаються інформацію щодо них, а крім того, що, ну, там, вони просто не заберуть в них телефон, не подивляться самі. Угу. Дякую дуже за це уточнення. Якщо ми беремо, от фактично не так давно, ми отримали інформацію про оновлення платформи «Мрія», зараз чи ми бачимо людей, які готові, скажімо так, воювати на інформаційному фронті, чи їх більше є зараз? Можливо, якась така певна динаміка відстежується? Що ми зараз бачимо? Ну, якщо StopDragsBot був більш направлений на активістів певних, які були проти наркотиків і так далі, там іншим людям це, можливо, було байдуже, бо вони не цікавились цим, не хотіли витрачати власний час на це, то зараз це стосується кожного українця. Тому зараз набагато більше небайдужих людей, які намагаються заблокувати ці телеграм-канали і зупинити цю війну, або хоча б зупинити пропаганду проросійську в кіберпросторі. Не можу оминути ігри, яка також фактично запропонована платформою «Мрія». Це Котяцький драйв, використані там відомі українцям локації. Це і острів Зміїний, Чорнобаївка, є російський корабель, так, є трактор, який доправляє і ворожу техніку. На який вік ця гра фактично була зорієнтована, яку ви тоді мету переслідували, зокрема, розробники, коли її ще на етапі створення? Розкажіть. Цей застосунок був створений не для певної категорії осіб, тобто дітей, а для всіх українців, які за цей довгий час війни втомилися від інформації, від правдивої, неправдивої, там і сумні новини були, і якісь гарні новини, то людям потрібно трішки розслаблятися, тому було створено цей застосунок. Яку місію має виконати герой, який, власне, долучиться до цього застосунку? Розкажіть, будь ласка. Ви спробували, до речі, застосунок? Це протестили? Ні, на жаль, я ще не використовував цей застосунок. Але раджу кожному українцю, патріоту спробувати зіграти в нього. Там військові котики, так? Якщо розповісти, так, там вони... військові котики ЗСУ, військові котики з тероборони, поліцейські та волонтери. Які, власне, здійснюють місію, вибивають ворога з країни, так? Так, так. Дякую за таку нотку, що ми трошки відволіклися, але все ж таки це все до теми. Насправді, від початку повномасштабного вторгнення одразу мова йшла про те, щоб ми усі зберігали інформаційну гігієну. Це ту інформацію, яку ми публікуємо, тобто вона обов'язково має бути достовірна, перевірена і дозволена, якщо це стосується саме військових дій. Якщо та інформація, яку ми переглядаємо, ми теж маємо її нормувати. Тож, яких правил нині ми маємо дотримуватися досі, тому що вони насправді є досі актуальними. Якщо можна, поділіться, будь ласка. Так, хотів би наголосити на те, що ще з початку війни була всі інформаційні ЗМІ
розповсюджували інформацію щодо того, що не слід фотографувати техніку, українську техніку, в який бік вона їде, знімати відео і так далі. Навіть якщо ви там впевнені, що та це для себе, я в себе в галереї буду її зберігати, я її нікому не відправлятиму, чисто там свого телефону буду показувати друзям, що там в мене в місті, я там побачив і так далі, то це також неправильно, тому що дуже багато застосунків на телефони зроблені в РФ. І коли ви надаєте права, застосунки запитують у вас на перегляд вашої галереї, прослуховування мікрофону, доступ до камери. І ці всі додатки можуть переглядати, що знаходиться у вас в галереї, що у вас зараз відбувається навколо вас, прослухати вас, продивитися вас через камеру. Тому, якщо у когось, можливо, навіть залишилось там фотографії, відео, слід їх негайно видалити і там, можливо, подивитись, профільтрувати застосунки, які у них є дозволи на використання, там камера, доступ до галереї, мікрофон, трішки їх відфільтрувати, а краще застосунки, які належать до РФ, то взагалі видалити вони. Це все в налаштуваннях можна зробити, так? Так. Знаю, що також є правила не публікувати інформацію, якщо десь ми щось почули також. Тобто це в певний момент, якщо подія відбувається, це теж є під забороною. Тобто не можна цього робити. Так, звичайно, краще почекати, поки ця інформація буде опублікована в офіційних ЗМІ, в місцевих ЗМІ, перевірити її через інших знайомих, які, можливо, також чули. Тому що, якщо ви дізналися про цю інформацію, можливо, це вкид Російської Федерації, щоб підняти паніку серед громадян. А ви, якби, будете учасником цього вбросу. Ну і наостанок, пане Олексію, з досвіду, чи вже дотримуються в переважній більшості наші українці саме інформаційної гігієни? Чи спостерігається те, що ми особливо інформацію насправді не розголошуємо, притримуємось оцієї політики конфіденційності, поки немає офіційної інформації? Як є це станом на зараз? Ну, особисто я замітив те, що на початку війни та перед війною багато людей там виставляло сторіс в інстаграмі, там відео десь, навіть в міських та державних телеграм-каналах висвітлювали там відео, що техніка звідти їде туди, в якому напрямку. І перед війною також наголошували щодо того, щоб не розповсюджувати таку інформацію, то зараз дуже складно знайти, щоб десь в якомусь телеграм-каналі або десь в когось в історіях було видно пересування ворожої техніки. Зараз люди розуміють, що це дійсно серйозні речі відбуваються, і навіть така дрібниця зможе причинити дуже велику шкоду для нашої країни. Пане Олексію, вам дуже дякую за важливу розмову. Дякую вам також. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Тож, наближаємо перемогу на усіх фронтах. Сьогодні ми говорили про фронт інформаційний. Дякуємо, що дивилися. І все буде Україна!